Сьома ранку. Центральний проспект Дніпра. Пуста дорога. Камера відеоспостереження фіксує автівку, яка пропускає маршрутку. Аж раптом на проїжджу частину із другорядної дороги вилітає Hyundai і таранить мікроавтобус. Одразу за ним спиняється екіпаж патрульної поліції. Деякий час вони переслідували порушника. В результаті пригоди постраждали 12 людей. Травми пасажирів мікроавтобусу загрози життю не несуть. Віктор Гончарук їхав маршруткою на роботу. Ушпиталили чоловіка із переламом ключиці. Була дуже велика скорость, з дуже великою скоростю їхала машина. Я не можу сказати, тормозило, не тормозило. Був дуже сильний удар з правої сторони. Маршрутка перевернулась, виходить, вилетіли вікна. Пасажиру та водію Hyundai пощастило найменше. 29-річні чоловіки зараз в реанімації у тяжкому стані. Це пацієнти з тяжкою черепно-мозковою травмою, ушибами головного мозку, розривами тканей лица і носа. Кров на алкоголь взята, і через кілька годин ми будемо знати, було ли алкогольне оп'яніння. У поліції кажуть, патрульні мали орієнтування на те, що Hyundai причетний до іншого правопорушення. На вимогу правоохоронців зупинитись водій лише пришвидшився. Саме в цей момент проспектом Дмитра Яворницького рухалась маршрутка. На законні вимоги поліцейських зупинитися, автівка не зупинялась, не виконувала вимогу поліцейських. У нас є інформація, що водій мікроавтобусу був тверезим, він пройшов якраз тест. Стосовно стану, чи був тверезий чи ні, водій, який перебував за кермом водій автомобілю Hyundai, наразі ще ми не можемо сказати. Обставини події наразі розслідують.